словами, полином, сміхом, поспіхом. Аж лячно стало, молодий хлопець пробіг крізь мене, а в брунці таке зелене. Сама, крадькома, годинником літа мірю, сміхом, поспіхом викочуюсь в місто. І там на мене котиться трамвайна колія. Оголена, бо віднеток котушка, початий день повторенням вімкнувсь. У місті продають хвости від тушок, а я підошвами стираюсь в буднях днів. Вже рік у місяцях містив 13, етюд дозвілля в яблуках завмер. Балконом новий рік під осінь сниться, крадеться сміх, за ним плетуся я. На сором чи на подив міста приду прибиттям урбаніста.